Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибанчук. Сьогодні працюємо онлайн. Ми на прямому зв'язку з Мартою Сирко, фотографиною, яка створює світлини наших захисників, які постраждали під час військових дій. Тож, вітаю вас, Марта. Вітаю вас, Анна. Розказуйте детальніше про серію своїх знімків, про їхніх героїв, як підбирали, як знаходили героїв і про те, які відгуки потім отримували від самих захисників. Називається мій проєкт «Скульптурні серії». Це так склалося, що я взагалі знімаю тіла і працюю над концепцією і наративом досліджень тіл. І будучи в музеї в Луврі, я побачила скульптури і зрозуміла, що так от, зараз у нас багато героїв, воїнів, і вони дуже схожі якраз на ці скульптури. Я приїхала у Львів і дала запит у соцмережах, що шукаю таких героїв, чи може мені хтось допомогти сконтактуватися з ними. І перший герой – це був Саша Терен. Він долучився до мене, і ми почали за це спілкуватися онлайн. А потім я приїхала до нього в реабілітаційний центр, забрала його, запросила в гості до себе в студію, і ми відзняли першу серію. Так і почалося все. Як тривав процес самої так фотозйомки, і наскільки, до речі, це було для вас складно емоційно відобразити людину, так, яка постраждала, ну, не показуючи ніякі такі зайві емоції, які б могли її поставити в такий трошки, ну, не в правильну думку, да. Якщо чесно, ну, я працюю на соціальних проєктах вже доволі довго. Тобто, як працюю? Я просто беру в цьому участь, бо мені особисто це цікаво, я досліджую ці всі теми суто для себе. І я працювала з героями АТО ще декілька років назад, це був 18-й рік, мабуть. І там були воїни, в них були понівечені обличчя, тобто вони були без рук і без ніг, і ми знімали з ними календар для притулку. От. Тоді мені було важко. Зараз якось хлопці, по-перше, мене здивувало те, що всі вони мого віку, тобто я вже якось дозріла і доросла до того, що от ми однолітки, вони там воюють. І було багато якихось тем спільних, бо ми за віком одинакові. І тому не було якихось незручних моментів. Все було гаразд з цим, з кожним з героїв. Ми мали про що спілкуватися, і, в принципі, зйомки виходили з гарною атмосферою. Скажіть, будь ласка, з кого ще вдалося познімати, окрім Олександра? Просто так склалося, що після Олександра до мене звернулися з організації «Неопалимі», і це паралельно вже відбувся інший проєкт, коли ми почали знімати людей, які постраждали внаслідок ракетних атак, але саме у них відбулося пошкодження шкіри, тобто великі опіки на шкірі. І ця організація, вона шукає людей, щоб безкоштовно їм допомагати. І таким чином вони хотіли через мене, щоб ми робили фотографії і шукали подалі героїв для мене, для фотографії і для них, людей, яких можна би було проводити лікування. От. І тому так склалося, що перший герой, якого я знімала, після зйомки ми його повезли, Ілля, ми його повезли на ампутацію. І він от пожартував, що це він підходить під моїх два проекти. Він танкістом був і постраждав якраз перебував у танку внаслідок атаки. І тому зараз виходить, що я шукаю героїв із опіками, із тими, хто втратили кінцівки. Єдина складність – це те, що людям складно роздягатися, складно показувати своє тіло, чисто психологічно. І я абсолютно їх розумію, що не кожен на це погодиться.
Але ж мені здається, що ті, хто все ж наважується, вони розуміють, ну, хотілося б, щоб вони розуміли, що цей проєкт, що ці світлини мають величезний сенс. Що я маю на увазі? Захисники – наші герої. Які б вони не поверталися, скільки в них не могло бути так ампутації, рука або нога, не дай Боже, але нехай всі будуть здорові та живі. Але вони для нас лишаються героями, і ми так само їх любимо, ми так само будемо все життя і не одне покоління вдячні за той героїзм, за те, що вони для нас зробили. Тож, от розкажіть, будь ласка, про цей сенс, який ви вкладаєте в ці знімки, місію. Взагалі, спочатку я думала, що це що немає місії. Я просто хотіла це зняти, але спілкуючись з героями і перебуваючи просто у якихось буденних речах, я побачила, що складність є. Перше, це не всім було легко добратися до студії. Були, наприклад, я знімала Сергія, який з дитиною, і він мені розповідав, що чому він погодився. Бо просто, що там, наприклад, банально, він стояв в черзі в магазині, і у нього ще досі не зажила кість, йому зараз переробляли ще раз операцію, у нього там складна була ампутація, і йому боляче було стояти. І каже, що от він стояв, і ніхто його там в черзі не пропустив. Чи зараз Саша розповідає, що в Америці він поїхав робити протези спортивні, і що там зовсім інше ставлення до воїнів. Я думаю, що нам потрібно якраз от проектами, спілкуванням, якимись подіями, будь-чим привертати увагу суспільства саме для того, щоб в буденному житті ми якимось чином адаптовувались до цього теж і розуміли, що потрібно якось проявляти певну гуманність до цих людей. І друге – це думати за те, як зробити як зробити середовище для них, щоб воно підходило банально пересуватися по вулиці. У нас давно питання інклюзивності стоїть, і я думаю, що варто вже над ним задуматись так серйозно. Абсолютно з вами згодна, тим паче в період відбудови справді людей з інвалідністю буде багато через військові дії, через війну, і власне інклюзивність нам дуже потрібна. Віримо у світле майбутнє і рухаємося далі. Також хочу вас запитати, власне, про реакцію вашої аудиторії. Чи ви її так очікували, якою вона була, які коментарі вам пишуть, і чи очікували ви, що так ці знімки розлетяться соціальними мережами, Інстаграмом? Ну, це справді добре, що чим більше людей це побачило, тим більше задумались про це, а це вже така собі перемога маленька. Більшості були позитивні коментарі, звичайно, коментарі підтримки. Моя аудиторія звикла до того, що я беру участь в чомусь такому. Були, звичайно, і коментарі про те, що я там хочу популярності, якось на цьому нажитись. Ну, я вважаю, що добре, що є і позитив, і негатив, бо значить, що тема турбує і є причина для обговорень. Тому не бачу в цьому нічого поганого. От що комусь подобалось, комусь не подобалось. Це плюс. Ну, чи бачили ви такі тотожні, схожі проєкти ваших колег, в принципі, в Україні? Бо я, наприклад, не бачила. Мені здається, ваші роботи наразі унікальні. Я не бачила, мабуть, бо й не шукала. Не знаю, ну, в Україні, мабуть, точно ні. Але просто я не намагалась когось копіювати, бо це просто тема, в якій я, по суті, весь час і знаходжусь. І я просто зняла тепер же воїнів у такій ж стилістиці, в якій я знімаю всіх інших людей. От. Тому наразі поки не бачу. І про ваші плани, і розкажіть детальніше, кого ще хотіли би фотографувати?
Ну, в планах є закінчити проект. Мені потрібно ще декілька героїв. Я надіюся, що я зможу їх знайти. І щоб фізично вони витримали зйомку, бо це теж такий процес доволі складний, втомлюючий. От, наразі мені потрібно закінчити проект. А що буде потім, ми побачимо. Ще хотіла б вас запитати, чи не залучаєте ви часом на цей проєкт психологів, які допоможуть налаштуватися на зйомку і, власне, пережити ці емоції зйомки або, не знаю, консультація після зйомки. Або ж ви вже, як в ролі психологині працюєте, також спілкуєтеся, налаштовуєте захисників і захисниць на роботу? Я думаю, що щоб зберегти атмосферу і настрій на фотографіях, якраз потрібна оця інтимність між фотографом і моделлю. Тому я нікого не залучаю, ми залишаємося один на один, і я знімаю людину. От у мене зараз будуть героїні жінки, я подивлюся, як це буде з ними, бо мені здається, що це теж складно буде фотографувати їх. Чого б вам хотілося побажати українським фотографам і фотографиням надалі щодо роботи? Ой, не опускати носа, щоб ми всі, от я думаю, що ці качелі є у всіх, суму і радості, просто щоб вірити в нашу перемогу, щоб це все пошвидше закінчилося і все. Так, слава Україні! Героям слава! Дякую вам. Будете в Дніпрі, обов'язково заходьте до нас в гості в нашу студію. Будемо раді вас бачити, поспілкуватися вже в більш такій атмосфері студійній. Я нагадую, що ми спілкувалися з Мартою Сиркою, фотографиною, яка створює світлини з українськими захисниками, які постраждали фізично під час війни. Дякуємо вам за вашу роботу, за те, що звертаєте на це увагу, піднімаєте важливі на сьогодні проблеми, які, здавалося б, не на часі, але ні. Про це вже треба думати і на це вже треба звертати увагу, адже нам всім треба вже змінюватися. Дякую вам. З вами була Анна Грабанчук, а зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».